Gamescom завершився, тож я зробив другу добірку анонсів та геймплеїв, що зайшли особисто мені. Є все від комічного симулятору маяку та лего-пригоди Бетмена до динамічних шутерів і моторошних хорорів. Кожна гра матиме короткий опис, тож не загубишся. А якщо хочеш переглянути повні версії трейлерів, то всі посилання будуть в описі під відео. Привіт, друже! Ти на каналі Happy Grave UA і з тобою я, Happy. Metal Gear Solid Delta Snake Eater – ремейк культової гри 2004 року. Події розгортаються під час Холодної війни. Спецагент Snake вирушає до СРСР, щоб врятувати вченого та протистояти своїй наставниці The Boss. Оновлена графіка на Unreal Engine 5, покращений звук, детальні анімації, сучасні механіки управління роблять класичний стелс-бойовик ще більш реалістичним і захопливим. For 10 years, we lived and died together. You couldn't possibly understand. And you think you can kill her now? Hey, don't you go getting any funny ideas. We can't leave yet. I've still got one last job to do. She's at the lake. Jump Space – кооперативний PvE-шутер для групи від 1 до 4 гравців, де ви керуєте космічним кораблем і досліджуєте планети. Гра поєднує пілотування, космічні та наземні бої з безшовним переходом між ними. Ви можете модернізувати та ремонтувати корабель, збирати ресурси і адаптувати його під свій стиль гри. Командна робота є ключем. Екіпаж імпровізує, беручи на себе ролі пілота, інженера чи дослідника. Metal Eden – це науковий фантастичний шутер від першої особи. Ти граєш за гіпермодуль Аска, що вирушає на небезпечну місію, аби врятувати свідомості жителів міста Мьобіус, яке стало смертельною пасткою. Тебе чекають бої проти мехів і сил оборони, акробатичний паркур, використання гравітаційних гаків і реактивного ранця. Досліджуй покинуте орбітальне місто та таємничу планету Вулкан. Reanimal – пригодницький хорор від творців Little Nightmares. Ти граєш за брата і сестру, які вирушають у моторошну подорож, щоб рятувати зниклих друзів і втекти від загадкової сутності на зловісному острові. Досліджуй темний світ, розгадуй таємниці, стикайся з жахливими монстрами і виживай завдяки взаємодії. Гру можна пройти самостійно або в кооперативі, локально чи онлайн. Lego Batman Legacy of the Dark Knight – пригодницька гра у відкритому світі від Telltale Games. Ти станеш молодим Брюсом Вейном, що тренується в лізі тіней і поступово перетворюється на темного лицаря. Разом із союзниками Гордоном, жінкою-кішкою, Робіном та іншими ти протистоятимеш Джокеру, Пінгвіну і Фрізу. Досліджуй Готем, керуй бетмобілями, застосовуй бойові комбо, стелс і детективні навички. Анно 117 Пакс Романа – стратегія про містобудування і управління в часи розвитку Римської імперії. Ти проєктуєш міста, керуєш економікою та розширюєш вплив, освоюючи нові землі від Лація до Альбіону. Твої рішення визначають розвиток провінцій – від політики й дипломатії до військових кампаній. Ушановуй місцеві традиції чи насаджуй римські, формуючи унікальну спадщину свого правління. And with that distance comes freedom. The freedom to govern as you choose, to civilize the land or be changed by it. Roast beef and beer. Oh, and their cheese pairs surprisingly well with wine. Don't ask how I know. Hell is Us – пригодницька гра від третьої особи, де ти досліджуєш напіввідкритий світ, сповнений загадкових створінь, та борешся за виживання під час громадянської війни. Тобі допоможуть дрон і стародавній меч, а карта чи маркери відсутні. Покладайся на інтуїцію. Використовуй мечі, списи й сокири, щоб протистояти надприродним істотам і розкрити таємницю їхнього походження. How did you know your parents were still in Hadia? I didn't.
Mountain Blade 2 Bannerlord Warsails – доповнення до однокористувацької гри, що вперше приносить морські битви у світ Bannerlord. Ти керуєш флотом, ведеш кораблі в бій, захоплюєш поселення та досліджуєш нові території. Познайомся з нордською фракцією, майстрами морських походів і рукопашного бою. Настрої свій флот, використовуючи 18 типів кораблів, облогові машини та нову зброю, і відчуй усі нюанси морської війни завдяки фізиці вітру і хвиль. Phantom Blade Zero – це екшен близький до Souls-like з елементами бойових мистецтв, натхненних класичними кунг-фу фільмами. Ти проходиш складні бої з босами, відточуєш рефлекси та стратегію, але гра трохи легша та доступніша, ніж типовий Souls-like. Кожна поразка – твоя помилка, але її можна виправити. Графіки та анімації вражають, а бойова система поєднує елементи Dark Souls, Devil May Cry і сучасних Resident Evil, створюючи унікальний стиль. Wrecker – пригодницька гра, де ти граєш за звичайного листоношу, який отримав владу над часом у день кінця світу. Використовуй свої здібності для вирішення головоломок, подолання перешкод і дослідження захопливих рівнів. Розкривай таємниці кінця світу та дізнавайся, звідки у тебе ця сила у сюжеті від творців A Juggler's Tale. Resident Evil Requiem – 9-та частина серії, де ти повертаєшся в Ракун Сіті після зомбі-спалаху. Гра поєднує survival horror із напруженими боями, головоломками та менеджментом ресурсів. Ти керуєш аналітиком ФБР Грейс Ешкрофт, яка розслідує загадкову смерть матері. Вільно перемикайся між видом від першої та третьої особи та занурюйся в атмосферу жаху й напруження. Deer and Boy – кінематографічна пригода без діалогів, де ти разом із хлопчиком-утікачем досліджуєш поетичний світ із мовчазним оленем. Тваринка зростає від вразливого оленятка до надійного напарника, допомагаючи вирішувати головоломки та долати випробування. Гра зачіпає теми дружби, внутрішньої сили і душевного зцілення, підходить для будь-якого віку та пропонує завершену історію в мальовничих локаціях. Ten Wolves – кооперативний FPS про пограбування, де ти та твої друзі граєте за найманих злочинців у Мідвей Сіті, зоні технологічних інновацій без правил. Плануй і виконуй динамічні місії, шпигунство, саботаж, крадіжки та вбивство, підбирай екіпаж, зброю та гаджети, проникай у системи безпеки і реалізовуй пограбування. Гра поєднує стелс і бойові сцени, а кожна сесія створена для спільного проходження з друзями. Super Meat Boy 3D – складний платформер, де ти граєш за куб м'яса, який рятує свою дівчину з бинтів від зловісного плоду в банці, і все це в 3D. Стрибай по стінах, минай пилки, руїни печер та сміттєві басейни, долаючи випробування, що кидають виклик твоїм рефлексам. Гра пропонує брутальні рівні, босів, секрети та темні світи, поєднуючи класичну ретро-складність із точним рефлексивним геймплеєм. Keeper – сюрреалістична, безсловесна пригода від Lee Petty та Double Fine Productions. Ти слідуєш за пробудженим маяком на загубленому острові, супроводженим живою морською пташкою. Досліджуй загадкові світи, відкривай несподівану дружбу та перетворення, занурюючись у поетичну одіссею до серця острова й за межі звичного розуміння. LEGO Voyagers – кооперативна пригода для двох від творців LEGO Builders Journey. Ти й друг рятуєте покинутий космічний корабель, досліджуючи деталізовані світи LEGO, стрибаючи, падаючи та стикуючись. Історія без слів, поетичні пейзажі та проникливий саундтрек створюють атмосферу. Грайте разом на одному екрані або онлайн через Friends Pass і відкрийте цінність дружби та спільних пригод. Little Nightmares 3 –
Кооперативний хорор-платформер, де ти керуєш смутком і самотою, двома друзями, загубленими в кошмарному світі ніде. Використовуй лук і гайковий ключ, щоб вирішувати головоломки, долати перешкоди та боротися з моторошними чудовиськами. Грай з другом або ще й напарником, ховайся, відбивайся та просувайся крізь небезпечні локації, розкриваючи таємниці та спогади минулого, щоб знайти шлях із цього жахливого світу. You can now play online with a friend and face childhood fears together. Monsters are Coming – Rock and Road – екшен роглайт на колесах, де ти керуєш рухомим містом і відбиваєш нескінченні орди чудовиськ. Збирай ресурси, будуй та покращуй райони, став оборонні споруди, щоб місто вистояло. Бийся з босами, долай перешкоди, відкривай нові здібності та стратегічно використовуй піхотинців. Кожен рейд кидає виклик твоїм навичкам, а місто продовжує рух навіть після поразок. Борись за виживання, щоб дістатись до арх. Your precious Прагмата – новий експериментальний проєкт Capcom, який поєднує шутер від третьої особи з елементами хакінгу, головоломок і sci-fi атмосфери. Ти граєш за Г'ю Вільямса, а поруч із тобою андроїд Діана, що хвацько зламує ворогів і відкриває нові шляхи. Бої поєднують стрілянину, хакінг та маневрування, створюючи динамічну бойову головоломку. Використовуй різні види зброї, адаптуй стратегії та ресурси Діани для перемоги над механізованими босами. Космічна станція, сучасна графіка і продумане середовище занурюють у геймплей, де кожна сутичка вимагає зосередженості та спритної реакції. Let's just get this over with. Any idea what the hell this is? Never seen it before. So it's not one of your pot buddies? Then I guess we can just go and blast it. Kind of like this. The Blood of Dawnwalker. Європа 14 століття охоплена війнами та чорною смертю. Вампіри і інші створіння ночі виходять з тіні, прагнучи влади. Ти – Коен, досвітний ходок, що балансує між світом дня і ночі. Вибір за тобою. Зберегти людяність чи прийняти силу вампіра, щоб врятувати свою сім'ю. Кожне рішення змінює світ, впливає на союзників і ворогів. Досліджуй відкритий світ, ліси, містечка та руїни, використовуй меч, магію або надприродні здібності. Wait, are you Mihai? Replaced. 2,5D ретро-футуристичний платформер у стилі sci-fi. Ти керуєш Річ, штучним інтелектом у людському тілі, який пристосовується до життя у Фенікс-Сіті після катастрофічної ядерної події. Світ переповнений злочинністю, корупцією та людьми, що стали валютою. Досліджуй місто, бийся, розкривай таємниці та дізнайся ціну кожного вибору. Routine – хорор від першої особи на покинутій місячній базі у стилі 80-х. Досліджуй пусті торговельні центри і зруйновані квартали. Знаходь інформацію про минуле бази. Використовуй допоміжний пристрій космонавта для хаків і аналізу предметів. Тікай, ховайся та борись, щоб вижити у цьому атмосферному і напруженому пригодницькому хорорі. Що ж, найбільша ігрова виставка Всесвіту завершилась. Цьогорічний Gamescom був дійсно вражаючим, особливо якщо порівняти з типу виставками, що передували йому. Мій список бажаного поповнився десятками проєктів, і я вже не можу дочекатись спробувати їх. А у коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord та мій Telegram і Twitch канали. А ми зустрінемось у наступному відео.